В районе Волновахи активисты из Киевской области устроили праздничный концерт для бойцов 72-й бригады. Более детально об этой идее рассказал один из организаторов поездки Дмитрий Гармаш. Мы є представниками фонду армії народної допомоги «Вперед до перемоги». Я приїхав сюди зі своїми друзями, щоб зробити для наших захисників справжнє свято. Незважаючи на те, що багато чого у нас вистачає. Не вистачає одностроїв, літнього взуття, навіть такі дрібниці, як не вистачає кепок. Але все ж для людини головне – це є спілкування. Люди зараз отримують самий високоякісний концерт. Перед ними виступить мій друг, товариш, відомий, дуже відомий джазовий музикант, заслужений артист України, всесвітньо відомий Володимир Солянник. З ним буде поруч Інеса Іваницька, яка має чарівний голос, яка буде співати для наших захисників. Speaking words of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she is standing right in front of me. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні. Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Некоторые из бойцов также были не против принять участие в концертной программе. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні. У полоні печалі, може, десь у лісах, річа зілля шукала, сонце руту знайшла, і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, бо давно вже ти увійшла. Мої мрії, червону руту, не шукай вечорами, і у мене єдина тільки ти, мої, бо твоя врока, твоє чиста вода, твоє чиста вода, сині. Хочу сказати, що Дмитрий Гармаш мне позвонил и сказал, что Инесса спросил, ты поедешь в Волноваху к ребятам. Я говорю, да, конечно, я поеду. И для меня это огромная честь сегодня было выступать перед ребятами, видеть их глаза, видеть их улыбки, то, что они аплодировали. И это было потрясающе, потому что такого, таких глаз нельзя увидеть больше нигде.